Перший мільйон на компенсацію наслідків буревії отримали жителі Черкащини. Негода, нагадаю, пронеслася областю на початку липня. Грошову підтримку частково почали виплачувати жителям Лівобережжя, де стихія завдала найбільше збитків. Кошти виділяють із обласного бюджету та частково із місцевих. Також владці сформували спеціальні ремонтні бригади. Вони мають допомогти людям із відновленням осель. Дещо гірша ситуація із енергозабезпеченням. Досі без світла лишаються понад 20 населених пунктів. На сьогодні ремонтникам вдалося підключити практично всі високовольтні лінії до підстанцій. Нині вони займаються їх підключенням до них населених пунктів. Нагадаю, стихія лишила без світла, води та даху над головою жителів Золотоніщини, Чорнобаївщини, Драбівщини, Уманщини і Шполянщини. Більше мільйона гривень вже виділених коштів, те, що вже практично надійшли до самих мешканців постраждалих сіл, селищ. Більше 3 мільйонів гривень буде зараз направлено коштів. На цей день це буде збільшена ця цифра, і за рахунок коштів обласного бюджету буде поповнення на соціально-економічний розвиток саме Чорнобаївського, Золотоніських районів. Ці всі витрати, які постраждали і на інфраструктуру, і на соціальну сферу, ми подаємо, фіксуємо комісію, подаємо на центральний рівень на відшкодування.